До виборів готуються і в Німеччині. Християнські демократи дискутують, хто повинен повести партію на наступні парламентські вибори. Протеже Ангели Меркель і лідер ХДС Крамп Каренбауер, чи може хтось інший? Німецькі політичні інтриги у матеріалі Тетяни Логунової. Коли німці обиратимуть новий Бундестаг, поки що невідомо. За планом, вибори мають відбутися за 2 роки. Але владна коаліція настільки нестійка, що політики все частіше говорять про розвал Союзу і розпуск парламенту. І прогнозують дострокові вибори вже до кінця цього року. Якщо будуть вибори, то потрібно визначитися із кандидатами, які поведуть на них свої партії. І в разі перемоги претендуватимуть на посаду канцлера країни. Ще кілька місяців тому майже ніхто не сумнівався. Передвиборчу кампанію християнських демократів очолить протеже Ангели Меркель і лідер партії Анегрет Крамп Каренбауер. Але, схоже, ця ідея до вподоби не всім. У безальтернативності кандидатури Анегрет Крамп Каренбауер в лавах ХДС засумнівалися після виборів до Європарламенту, на яких християнські демократи суттєво втратили позиції. Масло у вогонь додали і чутки, що нібито і Ангела Меркель вже не впевнена, що Крамп Каренбауер готова керувати країною. І хоча канцлер ці розмови назвала дурницями, авторитетні партійці пропонують почекати з визначенням кандидатури лідера. Або ж зібрати партійний з'їзд і влаштувати вибори. А зважаючи на те, що і лідером ХДС Крамп Каренбауер змогли обрати тільки з другої спроби, у разі голосування може статися все, що завгодно. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».